13 листопада 1918 року проголосили Західноукраїнську Народну Республіку, до складу якої увійшли Східна Галичина, Буковина та Закарпаття. Польща робила все, аби не допустити визнання самопроголошеної держави на міжнародному рівні. 2 листопада розпочались запеклі бої за Львів, і вже через 2 тижні українські військові частини Зундру переїхали до Тернополя, де пробули до кінця грудня. Тернопільщина – це, я би сказав, один з таких вузлових моментів боротьби Західноукраїнської республіки за свою волю проти польських поневолювачів. Тому, як раніше ще проти царизму, царської армії і тому подібне. Тому, знаєте, Тернопільщина – це є центр боротьби проти окупантів. Західноукраїнська Народна Республіка стала прикладом українського державного правопорядку. Законом Української Національної Ради від 15 лютого 1919 року затвердили державність української мови, її обов'язкове вживання у державних установах та організаціях. Відповідно до закону про основи шкільництва, усі школи оголосили державними, а вчителів – державними службовцями. Самодіяльність Зундри, яка в подальшому слугувала об'єднанню з Українською Народною Республікою, і це дало добрий поштовх в подальшому створенні ОУН, УПА, всього національно-визвольної боротьби. Тоді вони показали приклад, як потрібно всім політикам об'єднатися заради того, щоб була одна єдина українська держава. Власне, це є добрим прикладом сучасним політикам, для того, як потрібно об'єднуватись, щоб сьогодні спільно розбудовувати єдину, могутню, справді українську державу. Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала 257 днів. За цей короткий термін галицькі українці зуміли об'єднатись, створити дієвий законодавчий та виконавчий апарат і боєздатну армію. Зундр увійшла в історію як героїчна сторінка у боротьбі українського народу за незалежність та вільний демократичний розвиток. Про це, серед іншого, говорили сьогодні під час панахиди біля меморіалу січовим стрільцям, що на Миколинецькому кладовищі.